30-кілометрова зона відчуження довкола Чорнобильської атомної електростанції. Покинуте село неподалік Прип'яті. Маленький хутір, глухий кут. Сім'я, що в ньому проживає, баба Пріся, її дочка Слава і дивакуватий 28-річний онук Вовчик. Практично позбавлені соціальної комунікації, електроенергії, магазинів та інших благ цивілізації. Про взаємостосунки у сім'ї, всесвітньо відому катастрофу Чорнобильської АЕС та проблему влади. Йшлося у виставі за п'єсою сучасного українського драматурга Павла Ар'є «На початку і наприкінці часів» або «Баба Пріся», прем'єрний показ якої днями відбувся у Мукачівському драматичному театрі. Це секретна зірка метро. І знаходиться прямо під нашою хатою. А я по всій зоні шукав. Знайшов. Сидимо, їдемо. А куди? Обережно. Двері зачиняються. Працювалось дуже цікаво, дуже важко. Актори ламали мене, я намагався там щось зробити з акторами. Дуже важкий матеріал літературний. Це сучасна українська драматургія, яка, от, слава Богу, стає на ноги і з'являються якісь такі чисто автентичні речі, не здерті не з Європи, не з Росії, а саме наші українські. Це мене дуже тішить. Дуже важко. Мені якось не дуже сподобалась п'єса, і я якось не розуміла, ну що, Чорнобиль, так, але ж якось це ж ми ж не знаємо, що ми про це будемо. А коли почали робити, і вже на останніх стадіях я вдруг дійшла до цієї думки, що я сказала. І коли це мені спало, я сказала: «О, так, це про це, і це головне, і це гарно». Головою сім'ї є баба Пріся. Жінка з непростим характером, яка водночас душу готова віддати за своє чадо, що і зробила. Головну роль зіграла Тетяна Курта. Ця вистава – бенефіс акторки, яка, до слова, днями відзначила свій ювілей. «Прошу тебе, залиши душу і тіло його, спокій, прошу тебе». Бо простіше працювати з класичним матеріалом, так, а тут таке ноу-хау. Було дуже важко працювати, але я вдячна, що мені запропонували цю роль. Ця п'єса вже широко ставиться в інших театрах України. Я вчора буквально побачив, що є вже художній фільм по цій п'єсі. Але чим цікавий театр, що ми можемо завжди, грубо кажучи, кожен може сказати те, що болить йому. Багато є таких людей, які отак от живуть і просто ні про що не дбають, ні про що не задумуються. Аби їх не чіпали, аби все було добре, аби ціни в магазинах були низькі. А так задуматись, що ви для цього зробили. А от пані Галина каже, катастрофа була лише приводом, через призму якого в п'єсі змальовано людські якості і цінності, які не зійшли на нівець навіть за асоціальних умов життя. Я б хотіла показати, що людина має залишатися людиною, як би там не було. Ви дивіться, вони, люди, залишилися людьми у таких умовах, у такій катастрофі. Оця катастрофа – це як привід, так, це проблема. Але не це от для мене було важливе. Це тільки привід, як можна залишатися людьми у таких умовах. Там живуть люди до сих пір. Я гадаю, що вони достойно живуть. Живуть! Жити треба достойно. Проблем багато. Проблема, по-перше, те, що є така зона. Можливо, ми також живемо в якійсь зоні відчуження в зв'язку з цим карантином. І у кожного також таке відчуття, що ти не потрібен десь, і реалізувати себе важко, тому що є якісь рамки. По-друге, це все-таки відчуття любові до своєї родини. Родина перш за все. Що я хотів донести, дуже небагато потрібно для щастя. Зовсім мало. Всього-навсього, аби була родина. Родина, яку ти любиш, і любов у цій родині. Глядачі ж були вражені ідеєю п'єси та високомайстерною грою акторів. Авторка даного сюжету, в тому числі, побачене викликало емоції подиву, захоплення, сміху та навіть розчулення. Сподобалось дуже. Захопила, напевно, майстерність.
така ідея цікава, в принципі. Кожен, напевно, виніс щось своє. Сподобалась ця вистава. Ну, виходить так, що всі ми знаємо, що твориться, свобода слова, говоримо об этом і живемо далі. Сподобалася дуже гарна вистава. Щирістю, якимись ефектами. Ну, я не очікувала такого рівня. Тема непроста. Тема Чорнобиля вже зараз, після стількох років, для покоління молодого звучить, ну так, ну Чорнобиль десь було, десь зірвалося, ага, саркофаг, ну вже нема проблем. Але наше покоління це пережило, це перепустило через себе. Ми знаємо, скільки пішло за цим жертв, не лише жертв фізичних внаслідок дії радіації, а скільки от пішло покалічених доль. Я думаю, що важливо мати в репертуарі таку п'єсу. Не будемо відкривати всі карти і розповідати сценарій вистави. Вона буде поставлена в Мукачівському драматичному театрі ще неодноразово. Тож, якщо ви прихильник елітного відпочинку, завітайте на перегляд вищезгаданого твору. Повірте, воно того вартує.